Та знову ніч у нас була неспокійна. У нас на зв'язку Олександр Мусієнко. Олександре, добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. А хочеться поговорити про те, звичайно, вся увага прикута на лінію фронту, і хочеться от зараз трошечки розставити акценти, тому що і на півдні дуже багато цікавого, і на Куп'янському напрямку там ситуація теж не стає легшою. Але почати хочеться ситуацію в Білорусі, туди знову нашу увагу приковують, там навчання ОДКБ, 5 країн, 2,5 тисячі військових. Цікаво, що найменше Росія туди дала воїнів, тому що їх просто там немає. Питання дуже просте. Чи зможе Росія оці 5 країн затягнути в свою криваву авантюру? Чи є нам сенсу чекати неприємностей з того боку, з Білорусі знову? Ну, як мінімум, Білорусь все-таки їм вдалося втягнути в той чи інший спосіб. І Білорусь взяла участь в цій агресії і продовжує, в принципі, надавати свою територію для багатьох аспектів ведення розвідки, ведення іншої діяльності, розміщення російської ядерної зброї там і так далі. Що стосується інших країн, я такої перспективи не бачу, тому що мені здається, взагалі ОДКБ – це конструкція, яка вже не ладан дихає. Ну, треба відверто сказати, що ніхто з членів ОДКБ не мріє і не бачить, що вони направляють свої війська в Вірменію або Казахстан. Ну, про Білорусь ми вже, навіть Білорусь на сьогоднішній день свою регулярну армію не збирається направляти. Тому це, власне кажучи, видавання бажаного за дійсне. І ОДКБ зараз використовується більше для картинки того, що Росії начебто є що протиставити Заходу, є що протиставити Північно-Атлантичному альянсу. Ну, це абсолютно така невдала мімікрія, ну, але поза як іншого в них немає. Я думаю, що саме таким чином вони це використовують. Я хочу нагадати, що як мінімум позиція навіть тієї ж Вірменії, прем'єр якої, можна по-різному до них ставитися, але час від часу дорікає Росії і Путіна про те, що вони не допомогли Вірменії в конфлікті в Карабаху, вони не допомагають зараз на достатньому рівні. Те ж саме стосується Казахстану, обережна позиція, яка є. Але, на жаль, часто ця позиція, вона все ще залишається такою, знаєте, нейтральною по відношенню до російської агресії проти України. А хотілося б, щоб все ж таки ці країни, вони займали більш активну позицію щодо, зокрема, підтримки України, хоча видно, що російські впливи ще зберігаються. Перед тим, як перейти до найцікавішого, до ситуації на півдні, хочеться зупинитися на двох таких точках, до яких ми вже звикли, і на які все одно нам треба увагу тримати. Це Куп'янськ і Бахмут. Є інформація, що з Куп'янсько-Лиманського напрямку вже потроху забирають війська окупанти, але тим не менше намагаються наступати. Наскільки це правда? І що з Бахмутом, зрештою? Значить, ситуація така, що, в принципі, як ми і раніше говорили, все буде залежати від розвитку подій на півдні. Тобто і Схід важливий напрямок, але Південь з точки зору нашого розвитку, контрнаступу і успіху. Я вам можу сказати, що дії ворога по маневруванню і перекиданню своїх резервів зі Сходу на Південь, а є така інформація, не можна сказати, що це зараз, ну скажімо так, дуже великі обсяги, але процес іде. І це свідчення якраз успіху наших сил на півдні. Тому що тільки за попередні кілька днів фіксується перекидання зі Сходу. Фіксувався захід 74-ї артилерійської бригади російських військ з окупованого Криму. Вони підійшли на підсилення зараз придніпровського напрямку, так званого, на лівобережжя Херсонщини. І далі фактично на посилення позицій на Мелітопольський напрямок. І ну, вони вже витягують все, що тільки можуть. Це свідчить, зокрема, про те, з одного боку, це, скажімо, важче для наших сил, тому що треба ще більше знищувати ворога. Зрозуміло, що буде опір продовжувати. З іншого боку, це є індикатор того, що контрнаступальна стратегія повільно, з боями, але вона працює на півдні. І це, мені здається, дуже важливий результат. І зараз, я думаю, якщо вдасться змусити ворога зняти свої резерви, основні ударні сили зі Сходу, а там у них ще такі є, особливо на Куп'янському напрямку, це буде означати, що, в принципі, ми зможемо так само вільніше діяти певними нашими силами, які зараз знаходяться на Сході. Пане Олександре, так, якщо вже зупинитися на ситуації на півдні, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте той прогрес, який вдалося силам оборони досягти після звільнення Роботиного? Як ми просуваємось далі? Тому що, в принципі, до другої лінії оборони росіян ще далеко, і там складна буде дорога. Але чи ви помічаєте оцю тенденцію, про яку говорили західні аналітики? Мовляв, українцям треба сконцентруватися якраз на контрнаступі на півдні і не розпорошувати сили.
Я думаю, що це помітно, і давайте скажемо, що ні для кого це не є таємницею. Про це вже написано багато в ЗМІ, це вже стільки разів обговорено. Зрештою, те, що ми з вами обговорюємо зараз, характер ведення бойових дій, напрямки, це підтверджує. Тобто, очевидно, і зверніть увагу, що позиція партнерів, якщо вона раніше була більш така песимістична, дещо і критична щодо того, що, мовляв, та не так наступ і так далі, вона пом'якшилась. І дуже добре, що почули нас про і при підготовку сил на зиму, на весну, не забувати про те, що це вже треба робити зараз. І ось ця доповідь Русі, яка з'явилася, те, що ми ще місяць тому тут обговорювали, це дуже важливо. І отже, це індикатор того, що і західні партнери, вони почали бачити прогрес, вони бачать, що до них дослухаються в цих речах, де можливо, звичайно. І, в принципі, все сходиться на тому, що дійсно Мелітопольський напрямок є одним із пріоритетних. Чому я кажу одним? Тому що не можна сказати, що українські сили припинили ведення бойових дій, наприклад, на Бердянському напрямку. Там так само тривають активні бойові дії. Можливо, вони просто за задумом командування містять інший характер. Ми розуміємо прекрасно, що треба відволікати, стримувати там підрозділи, щоб вони їх не перекидали, наприклад, на той же Мелітопольський напрямок, і знищувати їхню артилерію там і їхні сили. Це теж важливо. Але якщо ми говоримо конкретно про Роботино і ситуацію після звільнення цього населеного пункту, я можу сказати, що дійсно є успіх. А в чому він полягає? Він полягає в тому, що розширився плацдарм. Тобто вдалося не тільки вклинитися в ось цю лінію оборони, а розширювати поступово плацдарм. Я маю на увазі Вербове, наприклад, а це ще й пошук місця в слабкій ланці оборони ворога. І, власне кажучи, воно працює. Тобто, в принципі, контрнаступ, він якраз так і просувається. Інше питання, що, ну, скажімо так, при цьому всьому оптимізмі варто пам'ятати, що у ворога ще є сили, ще є позиції, їх необхідно дійсно проходити. Але, як мені здається, те, що йде активне маневрування ворожими військами, російськими підрозділами, це є свідчення того, що у них є певна невпевненість, даруйте за тавтологію, в тому, що вони можуть зберегти ці позиції без відходу на дальші укріплені рубежі, як вони це називають. Пане Олександре, говорячи про маневрування російських військ на півдні, от напередодні була заява речниці угрупування «Південь» Наталії Гуменюк про те, що сили оборони завдали ударів по ключових мостах, пошкодили комунікації, ускладнили пересування, зокрема, російських військ на півдні. Чи ви теж це спостерігаєте? Розумієте, ну, ускладнити – це ж не припинити, на жаль. Тобто треба розуміти, що ускладнення є. Я вам скажу, що я тут погоджуюсь, воно є постійним. Тобто українські війська працюють на те, щоб постійно вражати об'єкти, пошкоджувати, перебивати логістичні шляхи, створювати проблеми окупантам для того, аби в них фіксувалася нестача зброї і ресурсів. Тобто ця робота, вона продовжується постійно. Зрештою, звичайно, доставка на 1,5, 2, 3 години, 4 години, 5 годин довше автомобільним транспортом, ніж, наприклад, залізницею можна було напряму. Це, звичайно, незручно, і це, звичайно, складніше. І це, звичайно, менші обсяги. Одначе, на сьогоднішній день поки що говорити про повне блокування логістики не доводиться. Ну, але робота, вона ця триває. Олександре, скажіть, будь ласка, щойно ви говорили, що окупантів ще трошки лишилися сили, і наші військові в основному місці свого наступу говорять про те, що зустрілися вже з російськими десантниками, що підтверджує інформацію про те, що дві бригади десанті туди перекинуті. Мовляв, це їх задача обрізати наші наступальні сили, взяти їх таки в котел. І ваші колеги говорять, що, мабуть, це вже останній резерв, який є у армії окупанта. Наскільки це так, наскільки ці сили можуть створити нам перешкоди і несуть нам загрозу. Ну, і яку ви далі бачите стратегію розвитку? Чи це буде все ж таки додатковий наступ на тих самому Бердянському, Херсонському напрямках для того, аби розтягнути ворога? Чи багато хто говорить, що має початися таке горизонтальне розширення, нам треба пройтися вздовж лінії оборони хоча б на сотню кілометрів і розширити? Які далі перспективи? Ну, я думаю так, що у перспектив російських десантників, тих планів, які вони хочуть зрізати нашу лінію фронту, в них наближені до нуля. Тобто я в це не вірю взагалі. Тобто я не бачу жодних сценаріїв, яким чином можна зробити ось те, що вони там описують, розповідають при нашому нависанні з фронту такому потужному. Це нереальний сценарій, якщо вони і підуть, і спробують, я не бачу жодних там можливостей для цього реалізувати. Що стосується наших можливостей, розумієте,
Все залежить від ресурсів, все залежить від кількості зброї. І все залежить від можливостей. Розширювати фронт можна пробувати і на 100, і на 200 кілометрів. Питання просто доцільності тих чи інших дій. Якщо, наприклад, нам вдасться знайти шпарину, от я кажу зараз умовно, десь в одному з населених пунктів на так званому Мелітопольському напрямку. Чому не спробувати цю шпарину пройти через це слабке місце і далі пробувати розширювати вже плацдарм? А далі воно точно почне сипатися у ворога. Тому я думаю, що стратегія буде зберігатися такою приблизно, як ми бачимо її наразі. Буде просування ось так поступово на Мелітопольський напрямок, але в той же час ніхто не даватиме ворогу можливості, скажімо так, передихнути, перепочити і забрати свої сили з того ж напрямку, наприклад, Бердянського. Ось це, мені здається, так і буде. А на Сході буде виключно, ну, скоріш за все, виключно оборонні дії, як ми бачимо зараз. І, будь ласка, з'явилася інформація, що росіяни почали грабувати підприємства в Запорізькій області, розробили план вивозу цінних речей через складну для ворога ситуацію. Це вони вже починають готуватися до відступу? Один із індикаторів, звичайно. Тобто вони готуються, знаєте, на всяк випадок. Тобто не можна сказати, що вони вже змирилися з тим, що втратять все на окупованих територіях. Але на всяк випадок, знаєте, що давайте підстрахуємося, вивеземо, здобудемо тут зараз, награбуємо і так далі. Ну це за принципом Орди. Тим більше, я хочу нагадати, що деякі представники ось цієї Орди, вони виходили там на ротацію. І їх там замінили деякими іншими підрозділами. І звичайно, що вони хочуть перед цим якомога більше вкрасти, якомога більше забрати із собою. Але звичайно, це так само є невпевненість. Що я спостерігаю зараз, навіть порівняно з місяцем-два тому, що у них все більше з'являється дійсно ось таких панічних, невпевнених настроїв. Треба бути обережним, не розуміти, що це не означає, що вони вже все готові зараз відступити, але такі настрої вони і тенденції дійсно фіксуються, і це для нас добре. Пане Олександре, ми говоримо коли про південь, переважно говоримо про те, що росіяни там в обороні. Але от буквально кілька днів тому наші офіційні джерела поширили відео про знищення російського десанту, який намагався десантуватися в Чорному морі, але не уточнив, де саме. Що це взагалі було? Ну, дивіться, справа в тому, що в принципі я вам можу сказати навіть зі своїх там джерел, які були ще минулого року, і не тільки. Диверсійні групи, вони той чи інший спосіб пробували проникати завжди. Навіть з території Білорусі були випадки, коли ще там торік намагалися проникнути і вчинити певні дії на території України в прикордонних областях. Тому я думаю, що ця спроба, оця конкретна спроба, вона була пов'язана з тим, щоб, знаєте, дати таку відповідь і продемонструвати, що, мовляв, не тільки спецпідрозділи ГУР чи інших сил спецоперацій українських можуть і мають можливості проводити певні операції. А давайте ми щось проведемо, давайте ми щось там покажемо. Ну, виявилася така прогулянка для них невдала і добре. Це точно. Олександр, скажіть, будь ласка, ще одна інформація, яка обговорюється, що його нібито підписав, що йому терміново потрібно ще 200 тисяч. Чи зможуть вони їх мобілізувати, чим вони їм допоможуть? Особливо цікаво, що от згадували сьогодні Вірменію, і журналісти бачать, що почалася така кампанія мобілізації людей з Центральної Азії. Плакати про те, що треба вступати в армію окупанта, з'явилися в Вірменії, в Казахстані. Обіцяють швидке громадянство, 5140 доларів США зарплату для тих, хто підпише угоду і піде служити в російську армію. Чи це їм може допомогти? Ну, бачите, вони продовжують тенденцію на те, щоб через так звані приватні військові кампанії, тільки тепер там може буде в якомусь іншому вигляді Вагнер, Шторм-Зет, у них є ветерани, у них є Рис, Тігр, там дуже багато насправді, і це все під егідою Міністерства оборони. І я думаю, що вони будуть це продовжувати. З іншого боку, такий набір в Центральній Азії свідчить про те, що все ще в Росії вони бояться якихось, скажімо так, якогось несприйняття масштабної мобілізації. Вони намагаються її всіляко приховувати. Насправді мобілізація ж триває навіть зараз. В Ростов-на-Дону постійно Іл-76 літають, і не тільки, які привозять там поповнення їм і потім перекидають. Але очевидно, що все одно при задачах, які зберігаються посилювати свої війська мобілізованими за рахунок в Росії бояться все ж таки зараз оголошувати наступну кампанію і говорити про те, що от зараз ми мобілізуємо. Всіляко максимально робити це приховано.
Плюс, я думаю, що Шойгу продовжує реалізацію тих планів, які він розпочав раніше. У них, ймовірно, серйозний конфлікт з ФСБ, з представниками, і ми бачимо розвиток цього конфлікту постійно. Він в тому числі стосується, я думаю, і українських подій, буде впливати на фронт. І він намагається посилити себе, створити власну приватну армію для своїх потреб. Яких, це вже ми в майбутньому там побачимо. Пане Олександре, можна на завершення запитання? Ми вже згадали про російського міністра оборони. В українському відомстві так само буде заміна, з'явиться новий міністр. Нагадаємо, що в нас ця установа в першу чергу забезпечує саму армію, а не займається плануванням військових операцій. Але тим не менше, як ви вважаєте, відіб'ється заміна головної ключової фігури в міністерстві на ситуацію на фронті? Чи вона буде відчутна, як швидко і в який спосіб? Я ще раз сподіваюся, що відіб'ється в ще кращу сторону, і бажаю успіху новому кандидату, людині, яка буде призначена. Я думаю, не секрет, уже зрозуміло, що це, скоріш за все, буде Рустам Умєров. Тому я бажаю тільки успіхів і хочеться, щоб позначилось якнайшвидше. А якнайшвидше – це значить без різного роду скандалів, це значить з якісною амуніцією, швидкими поставками, з їжею, з одягом тощо. Тобто я щиро сподіваюся і бажаю успіху. А вже далі побачимо по результатам. Дякую. Можемо хіба що приєднатися до побажань успіху і сподіваємося, що наші партнери, з якими міністр веде перемовини, справді швидко і позитивно сприймуть цю заміну. Олександре, дякуємо вам за те, що приділили нам час цього ранку, такого неспокійного, трошечки пояснили, що відбувається. Дякуємо. Олександр Мусієнко, військовий експерт, з нами почав цей ранок у національному марафоні сьогодні.